Останнім рішенням виконкома затверджено 17 квітня офіційно ДЕМ довкілля, але враховуючи погодні умови, ситуацію з коронавірусом, у нас квітень-травень визначено взагалі місячником благоустрою. Тобто будь-які структури, бюджетні структури, кварткоми, ОСББ, приватні структури протягом цих двох місяців можуть поновити лад там, на своїх прилеглих територіях, біля своїх там, промислових об'єктів, таке інше. Вже багато бюджетних установ, приватних підприємств вже провели так звані дні благоустрою в рамках місячника щодо прибирання своєї прибудинкової території. На місячник благоустрою територія сміттєзвалища безкоштовно буде приймати великогабаритне сміття, цигілля, листя, тобто ніякої плати взиматися не буде. Під час проведення місячника благоустрою велике прохання для всіх бюджетних установ, голів квартальних комітетів, ОСББ, звертатись безпосередньо в управління ЖКХ для того, щоб проінформувати, що вже зібране є сміття, воно там складоване в тому-то місці. Управління ЖКХ вже формує загальний список, щоб комунальник міг планомірно повивозити все сміття. Як показує практика, за період осінній та зимовий накопичиться дуже велика кількість сміття. На його все вивезення потрібен дуже великий час. І щоб це не відбувалося в хаотичному порядку, управління ЖКХ буде формувати список, щоб ми сформували всі маршрути, визначили його кількість, і СКП «Комунальник» вже безпосередньо його вивозило планомірно по всьому місту. Користуючись нагодою, я хочу подякувати всім підприємствам, установам, ОСББ, головам квартальних комітетів, які вже доєднались до проведення даного місячника благоустрою. Хочу закликати всіх активно долучатися, щоб ми разом навели лад в нашому місті. Наголошую ще раз, що протягом двох місяців СКП «Комунальник» великогабаритне сміття приймає на полігон твердих побутових відходів безкоштовно.